Вітаю, шановні глядачі! З вами знову антисоціальний Райтенчіл та наше проходження гри «Докі-докі літературний клуб». З вами незмінна Марічка. Так, я Марічка, і я тут. Я чекаю від себе, поки я скажу привіт, як завжди. Отже, я Еліс, Марійка Сновида. Ми всі лише голоси в твоїй голові. Алекс. Ей, добрий вечір. Ну і, звісно, Марина. Вітаю. І Ніка віртуально. Ну, Ніка віртуально, але Ніка знову не змогла до нас приєднатися. У Ніки дуже зайняті останні місяці, на це скидається. Отже, ми... Між записами Алекс висунув дуже розумну думку про те, що оці написи нової гри і завантаження – це назви книг п'ятикнижжя. Тобто... Книга виходу, що? Книга допомоги, книга налаштування. Ну, власне, нова гра і... Як книга буття. І книга буття, це воно все сходиться врешті. Ой. Ви знаєте, не можна ж просто так взяти і не побачити якихось авраамічних відсилок там, де їх немає. Ми ж врешті... Що? Для чого тут назад? Назад для того, щоб була можливість повернутися назад. Це повторення закону, народ. За версію Івана Огієнка. Вибач. Вибачте. Так, я справді бачу авраамічні відсилки там, де їх немає. Більш того, перед початком запису в мене була фантазія, що наша частина антисоціального рейтинг-чілу – це... до певної міри як лицарі круглого столу, які об'єднуються навколо короля Артура, яким, звісно, є в даному випадку неперевершена Марічка Журба. А Ніка в такому випадку є Мерліном, тому що вона якби присутня, але не присутня. Не зважайте. Алекс серед нас справжній гуманітарій. Він дивиться в саме серце речей, повз усі шари тексту і не тексту, іронії, метаіронії. Постіронії найбільше. Так. Але все одно з нас дипломована перекладачка – це Еліс Честер. Все. Так, Еліс. Ми тобі віримо. Так, дипломована перекладачка Еліс Честер – це тепер твій постійний епітет. Отже, ми знову стоїмо перед вибором того, кому прочитати свій вірш в першу чергу. Минулого разу ми вирішували це все запитанням, однак... Можливо, цього разу нам потрібно просто вирішити. Я... А можна хтось проголосує за нацки, будь ласка, крім мене? Я цього разу голосую за Моніку, тому що минулого разу Марина читала останньою, можливо, цього разу їй варто читати першою. Але якщо всі голосують за Нацуки, я готова цього разу вас послухати і справді вибрати. Я голосую проти себе. От я так голосую от. За Моніку. Отже, Еліс. Ну тоді більшість голосів, так. Ну так, більшість голосів. Моніка, прошу. І знову привіт, Олег Кун. Е,
Елі, з тебе дуже погано чути. І знову привіт, Олег Кун. І знову привіт, Олег Кун. Як творчі успіхи? Нормально, я думаю. Мене це влаштовує. Чи влаштовує все, крім погано? В лапках. Я рада, що ти намагаєшся. Можливо, скоро ти складеш шедевр. Я б на це не розраховував. Ніколи не знаєш наперед. Хочеш поділитися своїм сьогоднішнім творінням? Звичайно. Ось. Я простягнув свій вірш Моніці. Добре. Мені подобається. Чимось нагадує творчість Сайорі. Вон як. Ви з Сайорі хороші друзі, адже так? Не дивно, що у вас є щось спільне. А, ну, може, ми й хороші друзі, але насправді дуже різні. Ну, може і так. Але не виключно, що у вас є такі загальні риси, про які ти навіть не здогадуєшся. Боже, що таке загальні риси? Ой. Це риси, які є загальними. Які є загалом, взагалі. Те, як вона говорить про тебе. Здається, ви щиро дбаєте один про одного. Нехай навіть ви демонструєте це різними способами, але подібності в них куди більше, ніж ти думаєш. Ось таке у мене склалося враження при прочитанні твого вірша. Ти впевнена, що не... вичитала між рядками зайвого. Ахаха, цілком можливо. О Боже, я говорю як Юрі. Але якби там не було, творчість Сайорі викликає теплі почуття. Я бачу, що їй подобається вивчати емоції, такі як щастя і печаль. Хіба можна було припустити, що настільки позитивна людина знайде своє задоволення і в сумних речах? Так, це цілковита несподіванка. Ну, кожному своє, хвильова. Тобі теж не варто боятися невеликих експериментів. Гаразд. Що смішного? Ти знайшов у моїх словах. Хтось сморкнувся. Ні, це я сміюся. Це я сміюся стосовно маленьких експериментів, вибачте. Так. Що смішного ти знаходиш у маленьких експериментах? О, ну маленькі експерименти можуть бути дуже веселими. Дякую, ви багато про мене не знаєте. Наприклад.
Наприклад. Продовжимо. Хочеш тепер прочитати мій? Мені сподобалося те, що у тебе вийшло. Сподіваюся, тобі теж сподобається. Хвильова. Гаразд. Давай подивимося. І я бачу подруг сяєвом повитих. Я бачу спомини немертвих і невбитих. Я є у царстві гуркоту і гріз, всім байдуже до сміху і до сліз. І ось воно, негадане, небачене, високі думи сплакують утрачене. Минають тижні, дні, знаменний час, куди б ви не пішли, немає вас. Такої правди, меж і справедливості. Ви ж хочете задарма слів і милості. Ви праві, але рації не маєте. Чому тоді на мене нарікаєте? Розмова наша дала собі волю. Украдені слова дарують долю. Коріняться проблеми. Ще кілька слів розірвуться системи. Даремно ви не вірили у мене. Даремно ви не вірили у мене. Це не нескінченна поема безглуздя, як пропонує екран. Насправді, у цього вірша є передісторія. Такий спосіб римування запропоновано мені мого шанувальника. Він вважає, що мої думки досить глибокі, але мені не вистачає досвіду. І він, мабуть, правий, хоча й не має рації, як він сам зазначає у своїх листах до мене. І він пропонував мені спробувати римувати вірші ААББ. І я спробувала, я гадаю, що я не знаю, я... Ну, скажімо так, нові способи римування – це завжди... Нові способи римування, які варто пробувати, з якими варто експериментувати. Але, на мою скромну думку, поки Алекс відійшов і не буде за це мені бити, але римування, яке йде ААББ, насправді дуже тяжко винести на собі, особливо коли у тебе є такий розмір, бо воно все... читається так, ніби кожні два рядки вже якась завершена думка, і типу, і треба вже кінчати тут. І у нього йому часто бракує якогось, не знаю, органічності чи що. З другого боку, з таким реванням виходить прекрасний який-небудь закоси фольклорні. До речі, так, насправді. Або навіть щось горорне, типу як казково горорне. За ваші поради. Але Алекс сказав, що маленькі експерименти можуть бути веселими. Ну, сподіваємося, тобі було весело експериментувати. Ми повертаємося. Алексе, поки тебе не було, ми якраз обговорювали римування ААББ. Може бути прекраснішим, ніж простота римування ААББ. Так, ну... Завантаж мене. Завантаж мене. Добре, я думаю, на цьому поки завантаж що... мене. Це навіть більш абстрактний, ніж попередній. Ага-ха. Думаю, у мене просто такий стиль. У
Вибач, якщо тобі не подобається. Ні, я цього не говорив. Просто, напевно, раніше я нічого подібного не бачив. Мені подобається грати з місцем на папері. Залежно від того, де і як ти розташував слова, настрій вірша може повністю змінитися. Це майже як магія. Те, що я пишу такі короткі строки, створює враження, ніби вони намагаються перекричати шум. Ясно. Хоча мені, як і раніше, важко зрозуміти, про що вірш. Ахаха. Часом не варто питати, про що вірш. Вірш може бути настільки ж абстрактним, як і фізичне вираження почуттів. Або розмова з читачем. Коротше кажучи, не кожен вірш про щось розповідає. У будь-якому разі. Ось тобі письменницька порада від Моніки. Іноді ти опиняєшся перед важким вибором. У таких випадках не забувай зберігати гру. Ніколи не знаєш, коли ти можеш передумати. Або коли може трапитися щось несподіване. Наприклад, обривання зв'язку, проблеми з інтернетом, проблеми з записом, проблеми зі стрімом, проблеми, технічні проблеми. Мені здається, що цю пораду прекрасно могла би дати Ніка так само, тому що вона сама по собі майстер несподіванок. І мені щоразу здається, що ось-ось вона просто з'явиться посеред запису, так як інколи вона з'являлася в неочікуваних абсолютно образах на ваших зустрічах, на яких, до речі, мене майже ніколи не було, тому що я переважно віртуальна істота, з якою побачитися, щоб зі мною побачитися, це треба або бути Нікою, або мешкати десь поруч. Це насправді дуже цікаво, те, що попри те, наскільки близько ми працюємо одна з одною, ми не бачимося всі разом. Тобто завжди когось бракує. Чи це є сумним? Можливо, це є людина. Так, давайте читати далі, поки ми всі не поснули. Стоп! А цю пораду взагалі можна застосувати до поезії? Що я таке кажу? Ха-ха. Це моя порада на сьогодні. Спасибі, що вислухав. Хвилюва. З ким мені далі поділитися своїм віршем? Так, я так зрозуміла, Еліс та Маріка голосують проти себе. Знову погано чути. Не забувайте зберігати гру. Ми обов'язково... Тоді давайте. У нас ще кілька хвилин, я думаю, ми цілком встигнемо Сайорі, бо врешті нам треба проходити цю гру, бо скільки вже можна в неї грати. О Боже! Це настільки класно, Олег Кун!
Це вірш, він чарівний. Особливо в порівнянні з вчорашнім. Часом ти занадто чесна, Сайорі. Ні, серйозно. Я хочу повісити його до себе на стіну. Можна? Сайорі. Мені здається, ти дуже сильно перебільшуєш. Поет з мене абсолютно посередній. Щиро кажучи, я зовсім не розумію, що роблю. Усі поети не розуміють, що вони роблять. Ну, може в цьому і причина. Тому що я теж не знаю, що мені подобається. Упевнений, що думка Юрі була б трохи більш конструктивною, ніж це. Ну, я не думаю. Ну, хіба що так. Може, навіть думка Нацуки. Справа точно не в тому, що він тобі подобається, лише тому, що його написав я. Ну, гадаю, в цьому є частка істини. Думаю, я розумію тебе краще за інше. Тому, читаючи твій вірш, він перестає бути просто віршем. Це твій вірш. І це робить його особливим. Немов у ньому я здатна відчути твої почуття. Юрі притисла аркуш паперу до грудей. У нас знову триває тема грудей з попередньої проклятої абсолютно серії. На жаль. Зараз Еліс вийде від нас. Добре, поки Еліс можеш вийти, я дозволяю. Така дивна, Сайорі. Ну, у мене не такий рівень, щоб визначити, гарні вірші чи ні. Але саме тому я покладаюся на своє серце. Якщо вірш зачіпає мої почуття, значить він хороший. Я впевнений, що все влаштоване саме так. Як літературознавець, скажу, що все влаштовано приблизно так. Я також так думаю. Вважаю, передача почуттів дуже важлива частина поезії. Так, можливо. Якщо чесно, я навіть не до кінця розумію, які вірші тобі подобаються. Ага, я теж. Чому б тобі хоча б не спробувати поміркувати над цим? О, ти хочеш щось для мене написати? Це так мило. Ну так. Але ти завжди думаєш про інших. Час від часу тобі потрібно подумати і про себе. Інакше, рано чи пізно ти поранишся. А? Я не дуже розумію, що ти маєш на увазі, але добре. Загалом не важливо. Раз, давай подумаємо. Напевно, мені подобаються щасливі вірші. Чекай, іноді мені подобаються і сумні.
Іноді потрохи того і іншого. Для цього ж існує слово, так? А яке слово я намагаюся підібрати? Гіркувато-солодке. До речі, я не впевнена, що тут є якийсь прямий переклад, який би був би доречніший. Bittersweet. Ну, можна, мабуть, і так, але... Окей, зійдемося на тому, що якогось варіанту немає. Так. Я спочатку вгадала, що вона про біполярний розклад. Розклад? Розклад. Ні, давайте не починати. Давайте не починати. Інша назва студійного навчання? Ой. О боже. Народ, Марино. Мені я не маю рації. Мені подобаються і щасливі, і сумні речі, як і більшості людей. Щасливі і сумні. Мені важко уявити, що тобі подобається щось сумне, Сайорі. Ну, в основному мені подобаються щасливі. Але іноді, коли в голові сірі хмари, сумний вірш допомагає їх обійняти. І принести щасливу веселку. Сайорі, це несподівано поетично. Правда? Можливо, я навчилася краще висловлювати свої почуття. Спасибі, Олегку. Треба це записати. Ти ж можеш прочитати зараз мій вірш? Ге-ге. Стаю на парту. Ні, Олег Кун стає спершу на стільчик, потім на парту, щоб у себе в голові виразно читати цей вірш голосом Сайорі. Отже. О боже. Пляшки. Зніму свій скальп, як кришку з банки печива відкрию. Секретне місце це, де я тримаю свої мрії. Маленька кулька сонячного світла. Вона одна об одну Тут Олег Кун просто забув, як читати, тому у нього голос в голові теж збився. Це нагадує те, що я пишу. Можливо, до речі, так. Довжина речень десь на тому ж рівні. Ні, я про те, що вони одна об одну труться. А стоп, це правильне речення? Так. Чорт, все, я відключаюсь. Ой. Маленькі кульки сонячного світла, вони одна об одну труться, неначе кошенята в купці. Всередину своїми пальчиками проникаю, одну звідти відриваю. Вона так... Ew, that's gross. Я читаю вірш. В твоїй голові замовкни. Голос Олега Куна і голос Сайорі у нього в голові починають битися. Вона тепла та колюча, але не можна час витрачати. У пляшку покладу її, щоб краще було зберігати. А далі я поставлю пляшку цю до інших пляшок, на полицю в рядок. Щасливі думки, щасливі думки, щасливі думки у пляшках і пляшок рядки. Заводити багато друзів моя колекція дозволяє. Кожна пляшка зоряне світло, що біді допомагає. Інколи мій друг якось не так почувається. Тоді пляшка з полиці спускається і становище виправляється. За ніч у ніч
все більше думок. За другом друг, все більше пляшок. А пальчики мої все глибше, глибше проникають, неначе темної печери по закутках заховані секрети відкривають. Копаю і копаю, шкребу і шкребу. З корку пляшок пил здуваю, часу плин не відчуваю. На порожню полицю може ще більше вміститись. Мої друзі через замкнені вхідні двері заглядають. Все зроблено нарешті, відчиняюсь, пускаю друзів. Друзі поспіху вбігають, невже вони так сильно пляшок моїх бажають. З полиці одну за одною я їх знімаю гарячково, усім до єдиного друзям, усі до єдиного пляшки. Але кожного разу, як я пляшку відпускаю, вона у моїх ніг розбивається вщенту підлогу. Щасливі думки, щасливі думки, щасливі думки. В уламках, по всій підлозі. Вони були призначені для моїх друзів, що не посміхаються. А вони все кричали, благали, щось. Але все ще я чула це відлуння, відлуння, відлуння в моїй голові. Отже. Перегорни, будь ласка, до назви вірша. Я почула її як ляшки. Ой, ну звісно, ти почула його як ляшки. Я хочу сказати, що... Я б тут переклала не пляшки, а пляшечки, по-перше. І, можливо, навіть слоїки. Ну, слоїки, можливо, для школярки це надто розумне слово. Та ні. Але тому, що пляшки викликають асоціацію. Так, пляшки тут не зовсім та потрібна асоціація. Ну, але слоїки — це таке слово, таке простонародне. Ти чуєш чого-небудь довкола. Так що Еліс, як би ти сказала? А? Мені цікаво, як сказала би Еліс. Ну, от і зійшлись на слоїках, і слава Богу. Але мені просто згадається історія, яку нам розповідала дуже часто наша викладачка, про те, в одній з п'єс Винниченка, в багатьох його п'єсах це стається, хтось випиває отруту зі слоїка і, власне, помирає. Але в одну... Так часто трапляється, коли збирали якусь спільну шпаргалку, людина, яка писала відповідь по цій п'єсі, не знала слова «слоїк». І тому оце от отруїтися отрутою зі слоїка перетворилося на отруїтися слойкою. Що таке слойка? Слойка — це пиріжок зі пиріжечок зі тіста, яке слоїться. В будь-якому разі. Ніхрена собі. Сайорі, це дійсно ти написала? Само собою. Жаль, що я не знаю слово «слоїк». Хіба я тобі вчора не говорила, що напишу найкращий вірш в історії? Так, але... Але я не очікував такого від тебе. Моніка багато чому мене навчила. Я останнім часом прекрасно розумію свої почуття. Це помітно. Навіть трохи лякає. Лякає? Ну, не зовсім. Напевно, я просто занадто звик до того, наскільки ти весела. Загалом, не важливо. Я надаю цьому надто багато значення. Суть у тому, що вірш вийшов відмінним, тобі є чим пишатися.
А, спасибі. У мене було відчуття... У мене було відчуття, що я повинна виразити себе таким чином. Це навіть допомогло мені трохи краще зрозуміти свої почуття. Поезія, вона як магія. До речі, я просто не можу з того, наскільки Олег Кун сліпий до очевидного символізму цього вірша. Ну, певно, не всі в літературному клубі заради літератури. А ти дуже цим захоплена. Сподіваюся, ти не зупинишся. Ага, писати це класно. Я буду писати, поки не помру. Ага, це ти смієшся. Не біжи попереду поїзда. У Сайорі завжди була звичка занурюватися у щось з головою і кидати це вже через тиждень. Цікаво, чи буде так і цього разу? Але пристрасть, яку я бачу в її очах, не дозволяє мені бути настільки песимістичним. Добре, тут ми нарешті мусимо зупинитися, бо ми записували вже майже годину цю одну нещасну серію. Загалом, дякую, що були з нами, шановні глядачі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за наступними серіями, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ми читаємо ваші коментарі. Можливо, ви не... Ніко, повертайся до нас в родину, ми на тебе дуже чекаємо. Так, Ніко, хоча б пиши нам коментарі, щоб ми знали, що ти досі з нами. Повідомлення теж можеш писати, але коментарі піднімають нам на Ютубі активність. У будь-якому разі, до побачення. Stay awesome, Gotham. Па-па. До побачення. На цьому п'ятикнижжя закривається, я так розумію.